Ми підрозділ «Нічні шершні». Саме екіпажем «Нічні шершні» було збито 36 цілей. Ми підрозділ «Нічні шершні» знаходимося в нашому пункті управління, віддаленого керування Hornet Vision Control. Тут працюємо, місце пілота, місце штурмана. Тут спимо, відпочиваємо. Ми працюємо з декількох точок з позиції контрол, відповідно, дистанційно, а ще за допомогою саме нашого виїзного бусу, де ми закріплені саме на позиції, зберігаючи спокій в країні. Аби борт не розвалився після удару на швидкості 200 км на годину. Зараз буде підрив. 3. Плата успішно спрацьована. Ми взаємозаміняємо, всі літаємо, всі можемо відпрацювати. В нашій команді є як і цивільні люди, так і ветерани. Хтось почав там працювати в диких шершнях іще з самого початку, хтось прийшов вже пізніше. У кожного своя історія, але ми непогано, на мою думку, взаємодіємо, тому у нас виходить непоганий результат. Ще на початку створення дронового ППО керівництво, так сказати, прийшло в один момент і каже, все, потрібно їхати, ми відкриваємо, грубо кажучи, полювання на шахеди. І з того часу ми почали активно їздити по підрозділам, обмінюватися з ними досвідом, і ми там на місцях пробували застосовувати наші засоби і працювати. І, можливо, це можна називати якимось зародком приватного ППО. Взагалі це зайняло немало часу від нашого першого виїзду. Саме задача стала збити шахед, збити дроном Стінг. Ми 8 місяців проїздили по підрозділам, працювали, і у нас не дуже все виходило. Нам завжди чогось не вистачало. Іноді не вистачало часу, іноді шахеди не летіли, не працювало РЛС і так далі. І ось нарешті, коли ми приїхали до підрозділу, який розумів, як все має бути налаштовано, у якого працюють радари, який грамотно може оцінити обстановку, і дали нам нормальну позицію. Ось з того часу у нас пішла робота. Працюючи саме з військовими, ми дійшли до того стінгу, який сьогодні присутній і яким хлопці сьогодні працюють. Першу ціль ми вразили ще рік тому, в липні. Це був шахед. У нас тоді було 4 людини, ми тоді ще працювали на аналоговій системі. У нас була окрема людина, яка крутила антенну, плюс сапер. Висота першої цілі була 3 км 360 метрів. Швидкість, оскільки в мене вже була підсаджена батка, а шахед собі летів 200 км на годину, я починав на нього звалюватися зі швидкістю 190 км на годину. Відповідно, я був трошки вище нього. Я його підбив, але він пікірував і вже підірвався на землі. Перше збиття, це такі дуже яскраві емоції насправді, бо ми дуже довго до цього йшли. Там прям емоції переповнювали. Щастя, радість, але це був лише початок. І, в принципі, тоді одразу прийшло розуміння того, що на цьому не закінчиться. Я просто чекав вже наступну ціль. Ми всі зрозуміли, що нарешті це відбулося, і нарешті Стінг працює, і вже потрібно цю всю тему просто нарощувати і працювати далі. Впродовж першого тижня ми збили ще 13 цілей. Хотілося, звісно, більше збивати і далі працювати, але вже навіть отримавши хоч якийсь досвід, розуміння, як воно має працювати, дійшовши до результату, вже з'явилася нагальна потреба саме навчати хлопців, аби збільшувати кількість екіпажів. Саме з таких маленьких поїздок, передачу інформації, передача досвіду,
Поступово почався зароджуватися саме навчальний центр. Я зі своїм побратимом їздили постійно на цьому бусі і намагалися приймати якомога більшу кількість людей, аби якнайшвидше їх випустити. І вони якнайшвидше почали працювати. Тому всі наші сили були задіяні в розбудові навчального центру, ну і навчанні нових екіпажів. Навчання у нас, відповідно, першочергова задача. Вже робота вночі, вона є обов'язковою, але вона не виходить на план вище, ніж саме навчання. Майже весь час приділяли навчанню, навчили близько 1000 пілотів. І зараз, завдяки тому, що з'явилася система Hornet Vision Control, ми можемо не витрачати час на те, щоб поїхати знову ж таки до лінії фронту, зайняти там позицію, розгорнутись, чекати і так далі. Ми можемо це все якось поєднувати. І зараз, знову ж таки, збалансовано побудували графік, завдяки якому ми можемо і вчити людей, і ефективно працювати на тій ділянці, де ми зараз є. Через систему Control за короткий проміжок часу доволі ми вже збили 21 ціль і уразили там 9 чи 10 цілей. Загальна кількість збитих цілей нашим екіпажем 36 цілей на даному етапі. Ну і знаходячись на Київщині, ми маємо змогу працювати за сотні кілометрів від себе завдяки технології Hornet Vision Control. Наші позиції розташовані на сході України. Там прямо зараз знаходяться спотери, які чекають від нас дзвінка. Якщо потрібно буде летіти, вони в будь-який момент готові винести борт, і ми завдяки цій системі зможемо відпрацювати. Ми сидимо, моніторимо повітряний простір ділянки, де ми працюємо. Чергові нас сповіщають. Ну, там задіяні різні системи та засоби. Працює РЕР, працюють радари, засоби детекції загалом. Ось після того, як засоби детекції виявили ціль в повітряному просторі, ми вже розраховуємо, коли нам потрібно вилітати, готуємо борт, ну і чекаємо на ціль. Коли ціль заходить в радіус нашої роботи, ми злітаємо і починаємо свій пошук. Завдяки системі Hornet Vision Control ми можемо захищати будь-яку ділянку фронту. Нам потрібно просто, щоб був стабільний зв'язок з інтернетом як у спотера, так і у пілота. Ну і так само, щоб було підключення до мережі. Підключаємо обладнання, пілот знаходиться за сотні кілометрів від точки, де треба працювати, в безпеці. І там хлопці виносять борти. Ну, це показує гарний результат насправді, тому що один пілот може закривати велику ділянку. Насправді всі ми знаємо, що шахеди летять, і не тільки шахеди, не завжди. Якщо ти будеш прикривати тільки одну позицію, якусь частину часу, певно, велику частину часу, ти будеш без роботи. Якщо ти працюєш з контролом і у тебе позиції в якихось точках, де постійно є прольоти, ти можеш мати цю роботу умовно нон-стопом. Ну, завдяки цій системі у тебе може бути 5-10 позицій, з яких ти можеш працювати. Ну і розуміючи, що наш засіб може ефективно працювати в правильних руках у людини, яка розуміє, що з ним робити, ми зрозуміли, що у нас багато роботи і потрібно зараз навчати людей. Тому що дійсно засіб працює, засіб надійний, ефективний і так далі, але в більшості випадків, коли пілот бачить його перший раз, він його, можна сказати, боїться, бо він не розуміє, що з ним робити, і перша його задача – це його не втратити. Ось. Тому основна наша задача – дати цим пілотам впевненість в їхніх навичках, щоб вони розуміли, що вони можуть дрон дістати з коробки, виконати певні маніпуляції і одразу полетіти на ціль і ефективно відпрацювати. Тому так, наша робота важлива, і я думаю, що ми принесли багато користі вже за цей час. Всім подобається, тільки позитивні відгуки. Всі після проходження курсу кажуть, що їхній рівень навичок. Дійсно, вони знайомляться зі стінгом, вони мають скільки можемо, стільки даємо їм можливостей отримати практичні навички, саме практичні. Тому всім подобається, відгуки позитивні. З моменту, коли ми почали поєднувати навчання з бойовою роботою, мені здається, що це тільки позитивно почало впливати на наших інструкторів, тому що кожен має безпосередній
актуальний бойовий досвід, має змогу зараз працювати і потім людині набагато простіше, впевнено доносити інформацію і вказувати на помилки пілотів, які приїжджають до нас, ну і покращувати їхній рівень знань та навичок. Тому сказати, що почало бути складніше, поєднувати, я не можу. Це позитивно впливає, тому я думаю, що це потрібно робити, і ми будемо тільки збільшувати наші потужності. Що в кожного з нас є відчуття, що ми робимо якусь потрібну добру справу і не просто там щось чекаємо, читаємо новини і все. І просто терпимо, як ворог там з нас знущається. Щось пробуємо робити, у нас доволі непогано виходить, тому я думаю, що кожен пишається собою в певній мірі. І це добре. Мене дуже радує, що у людей є спільна мета, є спільна ідея, заради якої дійсно хочеться працювати, невпинно працювати, не спати ночами. Ми маємо протистояти ворогу, ми маємо рятувати життя, і плюс у нас є найкращий засіб, яким треба працювати. Якщо ми маємо змогу ним працювати, буде гріх цього не робити, тому ми і працюємо.